Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні бійці операції Об'єднаних сил мають отримати 60 плащ-палаток і 7 пар штанів, які для них пошили учні Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму. Учні на цих плащ-палатках написали побажання для військовослужбовців. У Донецьку і Луганську область їх передала волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіця. Це виробнича майстерня Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму. Тут з січня цього року учні шили партію плащ-палаток для українських бійців. Марія Мельничук пошила одну плащ-палатку. Зараз на ній дівчина пише побажання військовим. Я напишу, що дякую тобі за мирне небо, за те, що я маю змогу навчатися тут і робити добро людям. Учениця училища Марія Колодницька на своїй плащ-палатці виводить напис «Перемоги». Я пошила, як на мене, то одну плащ-палатку, але я ще допомагала моїм одногрупникам. Час у нас пішло не досить так багато, плащ-палатки шилися досить швидко і не було складних вузлів. Чому саме перемоги? Тому що перемога, вона важлива, напевно, зараз. Марина Гулик показує елементи плащ-палатки і розповідає про техніку її пошиття. Ми спочатку, коли отримали крій, ми спочатку обробляли прорізи для рук, потім ми виготовляли застібку, виготовляли капюшон, потім ми зшивали бічні, виготовляли петлі і пришивали гуцитки, і низ. Для виготовлення однієї палатки потрібно десь 3-4 дні. Волонтерка Христина Фетіця одягає плащ-палатку на учня училища Дмитра Мариновського. Тепер можна тут і автомат тримати, і якщо треба, то руку сховати серединку. Волонтерка вручає учням та викладачам училища подяки від логістичного центру допомоги бійцям АТО та від громадської організації «Спілка бійців та волонтерів АТО». Те, що ви зараз зробили, це викликає дуже велику похвалу, дуже ніжні такі щирі внутрішні почуття того, що для вас насправді бійці – це не є просто люди, які там захищають десь Україну, а це є справжні патріоти, яким ви передаєте частинку себе в цих словах, які ви пишете на цих дощовиках, на цих плащ-палатках. Ми хочемо вам вручити подяку від логістичного центру і від громадської організації «Спілки бійців та волонтерів». Директор училища Галина Грушко розповідає, допомагають бійцям на Сході четвертий рік поспіль. Передають на Схід маскувальні сітки, одяг, накидки, плащ-палатки. Цю партію плащ-палаток шили з січня. Ми кроїли, моделювали, долучилися всі групи кравців-закрійників. І, в принципі, діти разом з викладачами дуже швидко це виготовляли, тому що ми розуміємо, наскільки це потрібно. І ми свою от такий лепту, свій внесок вносимо в наближення перемоги. 60 плащ-палаток і 7 пар штанів учні училища виносять і складають у машину волонтерки. Христина Фетіця каже, сьогодні поштою відправить їх у Луганську та Донецьку області для бійців 10-ї, 25-ї, 54-ї та 93-ї бригад і 34-го батальйону. На передову їх доставлять вже завтра. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Логістичний центр допомоги бійцям АТО у Тернополі діє з липня 2014 року. Сьогодні у разі потреби можуть перекрити рух транспорту на вулиці Січових Стрільців у Тернополі, щоб організувати безпечне перевезення документів виборчого процесу, повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, про час перекриття поки невідомо. Рішення перекривати рух транспорту на вулиці Січових Стрільців прийняли на засіданні виконавчого комітету, повідомила керівник прес-служби міськради Мар'яна Зварич. Його ухвалили відповідно до звернення державного підприємства спеціального зв'язку, яке відповідає за доставку документів виборчого процесу. Нагляд за організацією руху транспорту та пішоходів здійснюватиме управління патрульної поліції в Тернопільській області.
За добу у Тернополі народилося 20 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 7 новонароджених, 2 хлопчика і 5 дівчаток, повідомила дитяча медсестра Марія Іванець. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 13 дітей, 4 дівчинки і 9 хлопчиків, повідомила чергова акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск новин на UA Тернопіль. Дивіться о 13:30. До зустрічі.